Я знімаю на телефон, я чекаю, коли ви приїдете і вимкнете світло сусіду. Влізуть кудись там, пальці засунуть, куди не треба, і потім тільки шкварки лишаться. То ви даєте команду виключити, включити світло? Щойно пропало, так? Щойно. Тут гадюк повно. Гадюки? Ну. Айо, вам роботи додали. А в нас вон бомбять, і ми живемо, і живемо на зло ворога. Можу запитати, вам тепер почали вимикати світло, бо на вас наскаржились сусіди. Як ви до такого ставитесь? Ніхто скаржився. Ніхто не скаржився? В плані, скаржились, ну, та, писали заздрість людей. Заздрість. Так. Але кажуть, що справедливість, і не яка заздрість. Яка то справедливість? Ну, одні люди їдять червоною ікрою, іншу не їдять. Справедливість, так. Добре. Це добре, але не добре, коли один на одного жаліється. Два будинки на вулиці Стрийській у Львові до останнього не вимикали від електроенергії. Проте світло у вікні дратувало їхніх сусідів, і ті завалили скаргами енергетиків, щоб тут таки все повимикали і досягли свого. Кому повезло, тому повезло, кому не повезло, того так має бути. Так, а ви тут живете, вам тут раніше живу. Повезло, тепер вже не повезло. Ні, нам не те, що не повезло, ми як всі. Доброго дня, оператор Богдана. Слухаю вас, чим можу допомогти? Вам світло було, верніше на Стефані, його вчора ще різдво було, а в нас не було 5 годин, допустимо, на моїй вулиці, а кругом світло було. Чоловік вийшов, там світло є, там світло. Можливо, інша адреса належить до іншої групи. Так, то теж група напроти Кульпарківської і Навіговського теж та сама група. Ну, багато на сусідів жаліються? Дуже багато. Щоб їм вимкнули? Так. Знаходимося ми в приміщенні кол-центру. Про адресу я би, скажімо, не хотів розмовляти, тому що ви розумієте, про що йде мова? Бо завтра тут будуть демонстрації, і завтра будуть вимагати. А ну, ви ракет боїтесь, ви людей боїтесь? Ні, вони прийдуть скаржитися і двері ламати. Якщо в них світла нема? Так, чому немає світла? Розумієте? Який відсоток зі скарг це щодо сусідів, яких світиться світло у вікні, і чому в них рідко вимикають або взагалі ні? На сьогоднішній день, беручи до уваги ті умови, в яких ми зараз працюємо, а це і ракетні обстріли, і постійні вимкнення, скажімо так, 60% всіх дзвінків по тематиці «чому немає світла», але якраз «чому немає світла в мене, а в сусіда є». Моделюю ситуацію, я вам переказую, яка мала місце. Я зараз стою біля вікна, я знімаю на телефон, я чекаю, коли ви приїдете і вимкнете світло сусіду. Основна проблема, от 80% звернень іде, чому в мене виключили, в сусіда ні. Угу. Ну, на жаль, ми не можемо відповісти. І що ви кажете? Просимо звертатися з письмовою заявою в РЕМ, тому що ми по їхньому особовому рахунку можемо надати інформацію, по іншому особовому рахунку, на жаль, ми такої інформації права не маємо. У мене також виключають світло, і я дивлюся, в інших місцях світиться, і я іноді в мене виникає така думка, а ви не задумувалися, коли ви вимагаєте, що відключено в сусіда, що в сусідній квартирі від сусіда розташовано якийсь військовий об'єкт? Про які вам не варто знати в час війни. 6 числа, коли люди масово готуються до Святої Вечері, тобто дзвінків було маса, чого ви не поважаєте традиції, і чому так трапилося, що сьогодні ви зумисно вимикаєте. Скажіть, як надовго такий графік може буде існувати, може ви не можемо знати ми цього. Будемо сподіватися, що закінчиться війна і все буде в нас гаразд. Що, і також так, поки не закінчиться війна, по 4 години будуть відключати? Поки що ворог обстрілює наші енергетичні об'єкти. Так, ну, наразі так мені, буде. Слава Богу, Львівщина енергетична система є єдина. Не обов'язково, що мають бути обстріли в нас, хоча такі також були в нас. Ну, та я енергетична знаю. Система є єдина. Думала, що я думала, що поменше буде виключати, а там як Новий рік ще... На жаль, є проблема і мусимо дотримуватись графіків. На другий вечір на Йордані теж виключати будуть? Не будемо знати, не загадуємо наперед. Та, ну, в принципі, так. Знаю, що завтра буде. Є така категорія людей, для яких немає значення. Це ракетний прильот, чи це воскресіння через Різдво Христове, їм одинаково. Вони будуть дзвонити. Чому немає світла? Вони будуть дзвонити, незважаючи, чи це полудень, чи це опівнічна година. Для них немає значення. Ну, але попри це є наші споживачі. Досить часто є такі питання. Нас у Львові не обстрілюють, чому вимикають? І ви кажете, бо єдина система. Єдина система, вона направду так і є.
Ага. А не питають, а чому на свята не вимикали, а сьогодні раптом дефіцит? Ви знаєте, є і такі запитання. А що ви їм кажете, чому на свята не вимикали? Ну, мабуть, що не було дефіциту потужності, не було вказівки від НЕК «Укренерго». Вимкнення ж в нас застосовується відповідності до вказівки НЕК «Укренерго». Угу. А взагалі, що найбільше дивує в запитаннях людей? Щось є таке, що треба пояснювати очевидне? Ну, ви знаєте, вже нічого не дивує. Півгодин вже сидимо без світла. Напевно, десь обрив. Є зазначене вимкнення до першої години ночі. Та ви що? Так. І чим то зв'язано? З тим, що ви продаєте енергію на Венгрію, на Болгарію? А ми не продаємо електричну енергію від початку ракетних обстрілів. Ну так. Да. Всі знають, що венгри пишуть, що вони отримують ту енергію з України. Ні, ніхто не отримує електричної енергії з України. Україні бракує зараз електричної енергії. З початком ракетних обстрілів всі продажі припинилися. Ну так. Хочете вірити, що наша влада, Шмигель разом із Ахмедовим не будуть торгувати електроенергією. Вони пішли давляться. Бандити сидять у владі, ви нам розказуєте, що вони ракетні удари переносять. Запишіть скаргу, яка включає світло. Які найбільш вас дивують дзвінки? Дивують, що зараз телефонують люди, які розмовляють російською мовою, коли ми просимо перейти на державну, вони виявляють, що до нас агресію. А це ви особисто просите, чи у вас такі зараз є правила, що ви просите людей спілкуватися? Так, ми просимо перейти на державну мову. Угу. Тобто це правила для всього кол-центру, що переходили. І не всі можуть. Якщо людина намагається говорити українською, в мене був мужчина, який єдине слово, яке міг сказати по-українськи, це світло. Я його обслужила, тому що людина намагалася говорити українською мовою. А якщо людина, ну я бачу, що вона принципово не хоче про це говорити зі мною моєю мовою, то я говорю просто, я вас не розумію. Ой, а так можна? Ну, Я зобов'язана говорити українською мовою, а іншою мовою, іноземною мовою я не зобов'язана спілкуватися. Один оператор, скільки на нього лягає дзвінків? За зміну від 350 до 400 дзвінків. Між нами це є пекельна робота. І я дивуюся мужності отих людей, які в мене сидять, моїх операторів. Я не то, що дивуюся, я не розумію, звідки беруться сили кожен день оце все обробляти, пропускати через себе і нести це додому. Просто завжди треба розуміти, що на тому кінці проводу сидить така сама людина, як і та, що дзвонить. І вона так само з плоті, і крові, і з нервів. А на вас хтось кричав з тих, хто дзвонив, за те, що світла в них нема? Регулярно кричать? Регулярно, нецензурну лексику можуть використовувати. Нам дозволяють таких споживачів банити. А яким дивом напруга стала в нормі, як вона не стала в нормі, і прийшло повідомлення до мене? Вони там що, блядь, вже ухуїли до чиста? Що то вже за робота є така? Бо наша розмова зараз переривається. Та мені там похер, що коректно, не коректно. Що вони кричать? Розкажіть правила, чому не можна туди заходити, що може статися? Тому що ви є посторонні люди. Може нещасний випадок статися. Ми не підемо. Влізуть кудись там, пальці засунуть, куди не треба. І потім тільки шкварки лишаться. І все. Ага, ми не будемо заходити. Ні. Зараз що, будуть вимикати так? Світло. Погано. Рукавицю мені. Як я можу вимикати без рукавиць? От, зараз буде виконуватися вимкнення абонентів. Прошу знімати, але не треба. От, можете отак, бо я другий раз не покажу. Звук буде такий великий. Бах. Не бійся, то ще нічого. Так, 621, другий. 621, значить, друге приєднання вимикаємо теж. От. І в масштабах держави отакі вимкнення проходять. І тим знімається навантаження з енергосистеми України. Тут виключається в ручному режимі, тому що тут є лікарня от, на Навроцького. Якщо б не було лікарні, гасили б його по телемеханіці повністю. Як гасять, ми ж не всюди їздимо в ручному режимі виключати. Ага. А тільки там, де є необхідність, от хлібзавод. Його не можна виключити. Угу. Роддом теж не можна. Лікарню не можна. Тому їдуть, виключають, а їх лишають.
А там, де є підстанції, де взагалі нічого нема такого тяжкого, от, критичного, там виключають повністю все. І скільки ви за зміну 12 годин встигаєте об'їздити? Що 4 години? Тобто у вас один розподільчий пункт, чи у вас два? Тобто ви зараз ще на один їдете? Так. Ага, а на другий можна з вами? Ви самі захотіли, щоб ви потім не казали нічого. А що там таке? Нічого. Просто будні наші, які є. Так, моїм якраз треба будні. Будні вам треба? Зараз будуть будні. Там якраз є хлібзавод і є роддом. Там ми гасимо вручну. Щоб не гасити хлібзавод, бо хлібзавод – це стратегічне виробництво для людей, а роддом – це теж стратегічне виробництво для держави. А що ви ще відчуваєте, от коли, от вам коли дали команду, що треба тепер їздити, світло виключати туди-сюди? Якось були перші рази емоції неприємні, що ви розуміли, що... Да воно все неприємні, коли ти пакості людям робиш. Ну то потрібне. Потрібно то. Було спочатку, прибігли з гуртожитка. Ой, в нас гуртожитку немає світла, от на Панаса Мирного. Ну, я їм об'яснив, сказали, ну от в Одесі взагалі немає світла, от в Києві розбомбили там разом з людьми. Кажу, а ви от тут сидите і вам от щось. І людина зрозуміла, їй так стидно ти жінці стало, вона замовкла і пішла собі. Наша система самонадійна в світі, щоб ви знали. Так? Да-да. От було б таке десь в Чикаго, я б ціле Чикаго погасло. Угу. А в нас вон бомбять, бомбять, і ми живемо, і живемо на зло ворога. Ми вас трошки пожаліємо. Поведете нас кращою дорогою? Так. Довшою, так? Ну, довшою, але зато ваша обув лишиться практично такою, якою вона є. Якщо йти туди, куди ми ходимо. Так, тут безпечно, що не так було. Так. Тут вночі закрито. Ми ходимо от там. Ага. По тих кущах. Тут тільки тварини. Ну, хто його знає, що там може бути? Угу. Чупакабри нема, але пси ходять. Це перші ночі ви мусите тільки йти сюди, включати? Ні, сюди ні, я тут закрито. Ну, я зрозуміла, стоїть по тих кущах. Там, отам, по кущах, по болотцю. От. Та робота вас весела. Да-да. А коли сирена, то ви в той час не їздите по цих розподільчих станціях? Тому що без команди ми не можемо їздити. Диспетчер, коли є повітряна тривога, команду на роботу не може видати. Угу, бо всі сховають в укритті. Так. То виходить, якщо повітряна тривога, а графіки треба вже комусь включати, то їм просто не повезло, просто їх вже не включають. Ні. І іншим не виключають. Ні, тому що команди такої дати диспетчер не може. Зараз люди розуміють, як коли було відключення, то бувало так, що такі... Збиралися купи людей, не все адекватних. Їм було гірше, тоді і напильник хтось кинув зверху, він кришу машини пробив. То неадекватні люди. Хто? Абоненти вдячні. За те, що ви виключили світло? Ну так. Да. І кинули вам з балкону? Цегли кидали, бутилки. Боже! О, а як? Так, ідіть за мною, ви сохраните свою обувь. А ми от туди ходимо, от, бачите? Ага, отут. Отут ночі. Ви б ходили тут вночі? Ночі ні. Ну, тут бачите? Наркомани. Ну, наркомани то невелике зло. А яких тварин тут можете зустріти вночі? Собаки тут що хочете може бути. Ага. Літом тут що тут? Тут гадюк повно. Гадюки. Ну. Ой-о, вам роботи додали. То воно зараз таке, а воно літом як виросте трава отак. Дощ падає, йдеш весь мокрий. От тут є от за парканом хлібзавод. Ага. І його не виключають? Ні, тут за парканом роддом. То зараз ви виключаєте житловим будинком? Ну зараз ми виключаємо просто номера підстанцій. Ага. А що за ними є? Все, що червоне, все відключає. От. От роддом, один кабель, от роддом, другий кабель. Тут і два живлячих кабеля. От тому ми не можемо це відключити по телемеханіці. Тобто зараз 13.25, то виходить, ви на 25 хвилин пізніше виключили їм графіку. Ну ви ж були присутні, ви ж бачили. То їм що... повезло. Їм повезло. Що треба сюди дійти ще через то болото. То ще дощу немає, як тут по коліна снігу. То, ну, бачите, тут
Нема на що нарікати, так воно є. От два чоловіка на цілий район, на Сихівський. Ага. Все, нас два чоловіка, більше нема. Професію електрика не можна вибрати, з нею можна родитись. Ага. А звідки воно, допустим, от в мене, я не знаю. Я от родився, воно вже було. І ви лампочки, в розетки пальці запихали? Я свої перші лампочки, в мене була така велика желізна машина. Вона коштувала 1 рубль 70 копійок. От. То я там на ній зробив світло, мене ж не було нічого. От з йолочної гірлянди, ті лампочки, батарейку поставив, все. Ну, мене ніхто не вчив. Я не знаю. А пальці в розетки не запахали? Кого? Пальці в розетки не запахали? Ні, пальці в розетку? Ну, було таке, але книжкою толкали. Робили з, того, з фольги такі рогатки. От, і ви зробите короткі замикання. Ну, то дитинство. Дитинство без такого не проходить. Щоб ви розуміли, що в нормальний час це Львівська область, це є 1000-1200 мегаватт. Це рівно половину від того, що в нас було. Можу вам сказати, що все наше керівництво, починаючи від голови правління і закінчуючи мною, всі відключаються. Всі. Всі начальники служб, всі відключаються. Всі будинки ви в рамках скарг повідключали? Напевно, до 20. Немає такого чіткого розподілу, щоб з однієї підстанції тільки живилася лікарня, або лікарня мала окреме живлення з районної підстанції. Воно все одно десь в цій цепочці воно є. Тоді ми, якщо є можливість, реагуючи на такі скарги, щоб зняти соціальну напруженість, ми та. Якщо є можливість, ми можемо переключити на якісь інші. Тобто в ручній режимі це реально робити? В ручному режимі його можна зробити, але не завжди. Тому що переключаючи кожен раз такий об'єкт, тому що на кожен кабель живлячи є допустиме навантаження. Якщо ви візьмете на цей кабель більше, переключили одну, дві, три підстанції, він може просто шкодитись. От історія, яка була публічна, бо вона в Фейсбуці активно розвинулась, Стрийська 86, і там два будинки, вони постійно світилися. А потім їх виключили. Так, що там було? А там просто абсолютно, тому що вони сиділи на критичній інфраструктурі, такий був пошкоджений кабель. Кабель відремонтували, їх перемкнули, от і все. Там, то ви даєте команду виключити, включити світло? Ну, не всюди, тільки в тих підстанціях, де є обслуговування. Ну, ми ж не робимо, як то говориться, для гіршого. Мусимо, є система, яка не витримує навантаження, і потрібно таке давати команди на вимкнення, тому що може спрацювати аварійне вимкнення, і тоді буде гірше, розвалиться система. Скажіть, як ви ставитесь до людей, які скаржаться на будинки, які підсвічуються, з різних обставин, так? Тобто багато таких скарг, і чому, на вашу думку, чи має бути справедливість для всіх, чи не треба заздрити? Ну, то не є справедливість. Я рахую, що комусь повезло, комусь не повезло, ну, живуть там, там не погасили, там лікарня в них. Я рахую, що в нас, як там є поговорка, жаба досить. От в нього є світло, а в мене немає, я хочу, щоб в нього не було. Та навпаки би попросив води, пішов в зарядне, зарядив, ще там щось інше. Якось має бути інша ментальність, тим більше під час війни люди повинні мінятися. Вам не повезло чи вам повезло? На рахунок чого? Світла не виключають? Ні, мене відключають, я попадаю в другу групу графіку і завжди, коли згідно графіка, виключають світло. Ну, я вже привик, всі знають годину, коли відключають, немає ніяких проблем. Добре, останнє, у вас 20... А, тривога? А, все, ми зупиняємо інтерв'ю, у нас тривога і всі біжать в укриття. Ну, ви завжди ховаєтесь. Енергетику. Ну, зараз, коли є бомбосховище, є тривога, то так. Бо вони по енергетичних об'єктах стріляють, і вони, якщо знають, що тут от мережа Львова, диспетчерська Львова, яка керує мережою Львова, то вони сюди теж захотіли лупнути. Угу. Вам тут трошки тривожно. Ну, але в нас є бомбосховище, ми спускаємося в бомбосховище, і там нормальне бомбосховище. Все. Ховаємось. А що ви порадили тим людям, яких нервує світло в вікнах сусідів? Пити валер'янку. Може ходити до них заряджати? І просити про перемогу. Якщо сусіди добрі, значить я впущу до себе до хати, поставлю каву, дозволю почитати книжку або шашу. Жаба не повинна тут досити. Але я вам ще хочу подякувати, бо, як я говорила, люди, коли я зробила опитування в соцмережах, що б ви хотіли запитати,
в представників обленерго сказали подякувати. Ну, так, правильно, дякуємо. Люди розуміють, то всього, на всього нема 4 години світла, 4 години. Ляж поспі.